Всім привіт, друзям і гостям мого каналу. Сьогодні я розкажу вам про сімейство Марантових, як я за ними доглядаю. Мій догляд. Сімейство Марантових, вони не люблять прямих сонячних лучів, тому що вони получають потім ожоги, листя стає, портяться листочки, покриваються п'ятнами. Вони не люблять сквозняків, тому що починають дуже сильно заболівають. Як то болять? Хворіють. Вони потребують достатньої вологості, воздуху, тому що їх треба оприскувати кожен день. Але оприскувати потрібно акуратно, тому що у маранти, такі є бархатні листочки, і якщо на них остануться каплі води, то вони перетворюються в п'ятна і теж стають такі, портяться, вони некрасиві робляться. Буде її портити цілий вид. Рослини ці люблять тепло. Літом доходить 20-22 градуси, зимою 17-18. Стосовно поливу, так як вони люблять вологість повітря, повинно бути полив достатньо частий, але помірний, тому що вони, а не робити болото всередині, але полив потрібний, бо вони люблять його. Так, що вам сказати? Калатея розмножується діленням куста. Є калатея, ось діленням куста її розмножують, а маранта розмножується отростками. Я ось зламала отросток і втикнула ось він. Я зламала його і втикнула. Хай укороняється. Нечайно зламала. Ось мені дали калатея медальон на вихаживання. Будемо дивитися, що з них, чи я її виходжу, чи ні. Це також калатея. За них я вже все сказала. Їх треба підживлювати. Підживлюю я вам зараз скажу чим. Підживлюю я ось таким удобренням для декоративно-лиственних. Зараз я вам якраз полию. За той час, який я зараз себе Це в мене спеціально для них каструля. Беру ось так. Тепленькою водою. Такої кімнатної температури. Зараз я вам покажу, скільки я лию. І підливаю я по чуть-чуть. Ліпше підлити чуть-чуть кожен день, ніж залити повністю. Я допускаю такого правила. Ліпше не долити, ніж перелити. Цю крихітку. І я буду пізніше пересаджувати, вже хочу дочекатися весни, тому що вона взагалі погано себе почуває. І на цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу і па-па-па-па. До нових зустрічей.